Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Ми в купочці колись росли». Ми в купочці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та говорили, що колись. Одружимо їх не вгадали, старі зарані повмирали, а ми малими розійшлись та вже й не сходились ніколи. Мене по волі і неволі носило всюди, принесло, на старість ледве і додому, веселе є колись село. Чомусь тепер мені, старому, здавалось темним і німим, таким, як я тепер, старим, і бачиться в селі убогім. Мені так бачиться, нічого не виросло і не згнило, таке собі, як і було, і яр, і поле, і туполі. І над криницею верба нагнулася, як та журба, далеко в самотній неволі ставок, гребелька і вітряк. За гаю крилами махає, і дуб зелений, мов козак, із гаю вийшов та й гуляє, попід горою, по горі. Садочок темний, а в садочку лежать собі у холодочку, мов у раю, мої старі, хрести дубові посхилялись. Слова дощем позамивались, і не дощем, і не слова, гладесенько Сатурн стирає, нехай святими спочивають. Мої старії, чи жива ота Оксаночка? Питаю у брата тихо я, яка? Ота маленька, кучерява, що з нами гралася колись. Чого ж ти, брате, зажурився? Я не журюсь, помандрувала ота Оксаночка в поход. За москалями та й пропала, вернулась, правда, через год. Та що з того, з байстрям вернулась, острижена, було вночі. Сидить під тином, мов зозуля, та кукає або кричить, або тихесенько співає та ніби коси розплітає. А потім знов кудись пішла, ніхто не знає, де поділась. Занапастилась, одуріла, а що за дівчина була? Так-так, що краля, і не вбога, та талану Господь не дав, а може й дав, та хтось украв і одурив святого Бога.